Вітаю, дітки! Сьогодні на нас чекає надзвичайна подорож в одне з міст нашої батьківщини – в місто Київ. А помандруємо ми в це місто разом з лелеками, які повернулися вже в Україну з теплих країв. Готові? Тож вирушаємо в путь. Скажіть мені, будь ласка, що таке батьківщина? Так, батьківщина – це рідний край, де ми народилися і живемо. А наша батьківщина як називається? Україна! Давайте трішечки перепочинемо і пограємо в гру. Україна – це. Україна – це ліси, поля, широкі степи, високі гори, безкрайні моря, озера, річки. Україна – це щедрий край та працьовитий народ. Україна – це міста і села. Україна – це українська мова і українська пісня. Україна – це наші державні та народні символи. І ось ми непомітно прилетіли у місто Київ, яке називають серцем України. А чому його так називають? Тому що Київ – це головне місто нашої держави. Київ – це столиця України. Стоїть Київ на берегах річки Дніпро. А ви ж уже знаєте, що Дніпро – одна з найбільших річок України. А це Хрещатик – центральна вулиця міста, яка проходить через Майдан Незалежності. Одна з найкрасивіших вулиць Києва. Особливо прекрасна вона навесні, коли квітнуть каштани. А ви знали, що каштан вважається символом міста Києва? У столиці нашої України розташовано багато храмів і соборів. Один з найвідоміших – Софіївський собор. Це один з найбільших соборів в Україні, а це Володимирський собор. Зведений він був на честь князя Володимира. А ще у Києві багато красивих високих будинків, у яких мешкають кияни, жителі Києва. На спогади про минуле у нашій столиці встановлено багато пам'ятників. Серед них і пам'ятник. Підкажете кому? Так, Тарасу Григоровичу Шевченку. Кожен киянин знає і про пам'ятник Богдану Хмельницькому, славному гетьману українського народу. Найбільш високий пам'ятник в столиці України – це знаменита батьківщина мати. І входить вона в п'ятірку найвищих скульптур. Діти, а хто головний в нашій країні? Хто затверджує всі закони України? Так, це наш президент Володимир Зеленський. Працює він у Києві, у столиці України. Ось така моя розповідь. Дітки, якщо ви були в Києві, то буду рада, якщо ви поділитеся зі мною своїми спогадами, фотографією. А я ділюся з вами своїми спогадами про Київ. Сподіваюся, що моя розповідь про столицю України вам сподобалась. А нам час повертатися додому, до Запоріжжя. До побачення, дітки!